А в Києві пройшов грандіозний благодійний концерт «Незалежність в нашій ДНК». На стадіоні «Олімпійське» виступило понад 30 українських артистів, серед яких Тіна Кароль, Монатік, Софія Ротару, Go Away. Там була і наша журналістка Ася Хазова, тож дізнаємося, як все проходило. Для того, аби відтворити пісенну історію України у святковому концерті «Незалежність у нашій ДНК», організатори поєднали легендарні пісні минулого та хіти сучасності. Ярослав із дружиною приїхали з Івано-Франківська на святкові вихідні. Каже, що найбільше його розчулили сльози президента на військовому параді. А концерт – це приємна музична кульмінація святкування Дня Незалежності України. Думаю, що тут кращі з кращих пісні моєї молодості, юності, ще 70-х, 80-х років, думаю, почути їх. Загалом концерт тривав майже 3 години. У ньому взяли участь понад 30 українських артистів – Тіна Кароль, Монатік, Софія Ротару, Go Away та інші. Бачите, яка вона красива вишиванка. Що для мене концерт, я люблю такі заходи. Сама атмосфера, от, коли ти на концерті, коли звучить, а особливо коли звучить українська музика, це ж патріотично. А є ще, наприклад, є такі як співаки, які мені подобаються, там Живкан Ельзи. Концерт має благодійну мету. Виручені кошти з продажів квитків передадуть на створення Центру сучасного мистецтва українського художника Івана Марчука, якого визнали одним із геніїв сучасності. До речі, спеціально для концерту була побудована найбільша сцена за всю історію незалежності України, яка мала вигляд молекули ДНК. Ася Хазова, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».